Добрий вечір. Я, автор і ведуча Наталя Поляниця, запрошую телеглядачів і радіослухачів під абажур. Сьогоднішній наш абажур буде дещо незвичним. Незвичним по настрою, незвичним по тональності. Тому що ту тему, яку я взяла для сьогоднішньої нашої розмови, вона достатньо болюча, вона страшна. Не дивлячись на те, що минуло вже 77 років з тих подій, але все одно ми маємо це згадувати, ми маємо про це говорити, щоб в майбутньому такого не повторилося. Сьогодні мова піде про Голокост. Це є оте, знаєте, такий просто ком певний, тої якоїсь страшної, абсолютно страшного знищення людей. Це є такий людський біль, дуже великий. І ми про це будемо говорити з істориком і Олегом Рудим. Він є вчителем історії, він також викладає правознавство у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 8. Ви знаєте, я ще буквально декілька слів скажу про те, що Олег Васильович, як людина, як автор електронних посібників, неодноразово перемагав на міжнародних конкурсах, і саме торкався він теми і досліджував теми Голокосту, досліджував тему Голодомору в Україні, а також Україна в Другій світовій війні. Ну, знайомлю я вас з ним, і ми будемо говорити на тему Голокосту в Україні. Добрий вечір. Добрий вечір, Наталя. Олеж Васильович, насамперед, давайте все ж таки для того, щоб наша розмова з глядачами була більш такою усвідомленою, там ми зробимо певні акценти відносно того, що таке Голокост, що таке геноцид. Ну, якщо говорячи за Голокост, то ми можемо говорити, що це стосується однієї нації, а саме євреїв. Голокост – це винищення, тотальне винищення, спалення. Геноцид – це винищення будь-якої іншої нації. Але коли ми говоримо про ці події, які ми сьогодні торкаємося, оці події, це можна сказати, що практично це синоніми. Тому що там винищувалась нація, і в іншому випадку також винищення нації. Але відносно євреїв – це тотальне винищення. Було поставлено ось таке питання нацистською Німеччиною, а саме і їхнім керівником Адольфом Гітлером. Якщо ми говоримо про Голокост в Україні, то це 41-й та 42-й, 43-й, 44-й роки, от саме той період, коли німці були тут у нас, на нашій території, гітлерівці, і робили ці свої злочини проти людства, злочини проти єврейської нації. І дуже важливо нам сьогодні зауважити відносно того, чому саме 27 січня обрано днем, міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945 року радянська армія звільнила табір смерті Аушвіц-Біркенау у Освенцимі. Угу. І було звільнено велику кількість людей, яких нацисти планували знищити повністю. І ще слід врахувати, що радянська армія наступала в одному напрямку, але було дано наказ, і вони трошки змінили цей напрямок і врятували велику кількість людей. Взагалі, говорячи про табори смерті, а дослідники кажуть, що навіть в районі 147 тисяч було таких таборів по світу, ну, Європа в основному це. Інші кажуть, що було 7 тисяч, але це не важливо. Але говорячи ось про табори смерті, там здобули смерть свою не тільки євреї, а дуже багато інших національностей. Там військовополонені загинули. І це мільйонні втрати, це страшні втрати не стільки Другої світової війни, а взагалі людства. Знаєте, пригадала слова Андрія Рукаса, історика, який сказав про те, що в кожному районному центрі, в кожному великому селищі є свій маленький Бабин Яр. Ми говоримо про те, що Голокост був майже в усіх регіонах нашої України. Та? Але ми говоримо про те, що у нас є загальні знання відносно Голокосту, та ми знаємо більше про Бабин Яр. Але якщо ми спускаємося вже з, скажімо, всеукраїнського значення, спускаємося в регіони, спускаємося в якісь локальні такі місця, то ми розуміємо, що у нас немає тих знань. Тобто у нас їх, ну, в тому широкому розумінні та обсязі, та. Але ми живемо на цій землі, от, зокрема Хмельницька, Хмельниччина, та, наш край, ми маємо знати про те, що відбувалося у нас. Давайте торкнемося саме теми
знищення масового євреїв у Кам'янці-Подільському. Та 41-й рік, кінець літа, 28-29 серпня. От, що про це говорить історія? Ну, взагалі, це в Україні був перший раз, коли винищено було більш як 10 тисяч. Угу. Практично за місяць до Бабиного Яру. І дуже непогано, скажімо, освітлено це питання. Ось такі книзі, угу. Яка і чорна назву. Книга. Чорна як книга. Має, має чорна таку назву книга. Чорна, так. Книга. Чорна як книга. Угу. Чорна книга. І ось тут є згадка одного із унтер-офіцерів, як відбувалося ось це знищення. Саме в Кам'янці-Подільському. Саме от угу. Кам'янці-Подільського. А в цій книзі це відомості по Радянському Союзу. Це Радянський так? Союз, так. Угу. І ось ці відомості поміщені в рубриці «Палачі». Ось саме це. До речі, ми тут можемо багато чого прочитати, ось відносно цього, угу. Але був такий період, коли на місці розстрілів в Кам'янці-Подільському розмістили цирк. Це вже в наш час? Це вже так, роки, так. Незалежності, вже роки незалежності? Вже роки незалежності було. Угу. Ну, справа в тому, що... Ну, я знаю, що там у Кам'янці-Подільську десь в 2000 році, мені здається, от ескалатором було знищено саме ця територія. Так само, як і Бабин Яр. Угу. Радянська влада чомусь прагнула приховати ось ці всі дані. І, наприклад, уявимо, 10 тисяч жертв, для прикладу. Яка це площа? Це не квадратний метр, це велика площа. І реально ось вона займала цю площу велику, зменшували її, розбивали парки. Наприклад, Бабин Яр, фактично, там на кістках ростуть дерева. Метро, одна станція метро розміщена практично майже в епіцентрі ось цих розстрілів. І коли робили метро, почали досліджувати, знайшли ці кісточки, і ну що робити? Програма «Зробити метро». Uh-huh. І комісія визначила, що тут були розстріли, але вони були трошки в стороні, як я кажу, 2 метри в стороні. Uh-huh. І розмістили там станцію метро. Давайте повернемося. Ви говорили про те, що у Кам'янці-Подільському було знищено більше, ніж там 10 тисяч, скажімо, євреїв. Цифра, яка зустрічається в різних джерелах, 23 600. Ми розуміємо, що вона не є такою сталою, такою дійсно та достовірною. От, але і в той же час говориться про те, що серед тих євреїв, які були знищені у Кам'янці-Подільському, були і чужі євреї. Що це за люди? Справа в тому, що сюди і з Мукачева, і з Львівщини, Закарпаття, Угорщини переганяли євреїв, і тут їх практично і знищували. У нас навіть, да, от карта, ми зараз можемо, глядачі можуть побачити, от навіть шлях, та, як це відбувалося, і звідки, от до Коломиї, далі з Коломиї, бачите, до Кам'янці-Подільського зганялися всі ці люди. І ще ж і зганялися вони із другої частини, район Нової Ушиці. Угу. На будинках євреїв розміщали яскраві шестикутні зірки, і потім їх зганяли, і гнали на переселення в сторону Кам'янця-Подільського. Вони їм казали, що ви будете переселені до Кам'янця-Подільського. І люди вірили, що вони що йдуть, може там, йдуть поселитися чи що. Угу. І коли вони вже пройшли певну частину, побачили легкові автомобілі, вони побачили офіцерів, вони почали розуміти, що це не переселення. Угу. Почала, ну, російською, раптать. Угу. Почали такі плач і все. То оці особи, які їх супроводжували, запобігали цим ударами палець, прикладів, угу. Били дітей, жінок, щоб тільки не плакали, щоб все спокійно це пройшло. Ця ми з вами говоримо про те, що історія Голокосту недостатньо вивчена. Це з різних причин. Та? І свідків, і, як ви говорите, винищувалися цілі села, та? І замовчувалися дуже багато речей. Але я, коли готувалася до цієї програми, натрапила на матеріал наших колег з інтернет-видання «Вечірні Кам'янець». Та? І вони брали інтерв'ю у автора книги «Пам'ять» ветерана Другої світової війни Івана Кошелєва. І він в цьому інтерв'ю розповідав про
свідчення про розповіді свого знайомого товариша Фіми Єврея, який був серед тих, кого розстрілювали. Та? Але йому вдалося врятуватися. І я хочу, щоб саме висвітлюючи тему Голокосту в Хмельницькій області, ми почули свідчення, от саме, що було тоді. На четвертій же колонії шел и мучник Фима со своей семьей. И вот он тоже думал, как же остаться живым, как рассказать об этом зверстве. А немцы подводили колонну, подвели эту колонну туда, к долине смерти. Значит, 10 человек вызывали полицейские, привозили, притаскивали, раздевали догола, выстраивали их по 10 человек в рядок, а за ней лежал палач за пулеметом. И вот он Фима говорит, я видел, что впереди меня шел мой знакомый учитель со своей женой Сарой. И 7 детей, один одного больше, меньше. И он говорит, вот я видел раздели этого Сару и учителя этого. Вот. Выстрелили в рядок, расстреляли, а детей побросали живыми в ямы на трупы родителей. И вот он Фима говорит, я не знал, ну как же рассказать об этом зверстве? Как же рассказать людям, что творили здесь фашисты на Украине? Значит, и он, значит, сообразил. Говорит, я заметил, что расстрел ведется с этой стороны, с правой стороны, влево ведется стволом пулемета. Этот, кто-то здесь позже расстреливается. Пуля достается его позже. И он постарался ухитрился, когда выстраивали колонну, он встал в эту сторону. Когда раздался первый выстрел, только упали первые трупы, он упал в землю, в яму живым. Накрыли его трупами, пьяный, этот сам палач лежал, ему там он ничего не видел. Вот, когда заполнилась яма трупами, его накрыли трупами, потом немцы, полицейские, забросали трупы эту яму землей сверху, так немножечко, чтобы не было видно, что там трупы лежат. И вот этот Фим лежал в этой яме и говорит, я думал, живой я или мертвый. Раз я еще думаю, значит, я, наверное, еще живой. Прошло еще некоторое время, он слышит, что стрельба уже прекратилась, пулемет уже не строчит. Это он подумал, что уже, наверное, вечер. Значит, немцы уже перестали стрелять. Значит, он стал выползать из этой ямы, разгребать трупы, кое-как он вылез. Не гнулись ни руки, ни ноги, все закоченело. Что вот я уже живой, похороненный в могиле. Но все-таки с трудом он вылез из этой ямы, голый, окровавленный. Ползком из этой ямы подальше, куда глаза глядят, только бы подальше. Ну, ось такі злочини проти людства терміну давності не мають. І сьогодні під абажуром ми говоримо про Голокост в Україні безпосередньо на території нашого краю. От зараз були спогади про те, як розстрілювалися євреї в Кам'янці-Подільському, так? Ну, тут є спогади одного вижившого. Взагалі є дані, що врятувалося десь близько 5 осіб. От після таких розстрілів саме у Кам'янці, так? Тому що людей зганяли в купу, оточили подвійним кільцем. І якщо хтось тікав, давали команду випускати із цього кільця. Першого. Так. Але коли вони вже починали тікати полем, що в них їх холоднокровно просто розстрілювали. До речі, всіх цих жертв розстрілювали 2 німецьких офіцери. По черзі. Один розстрілює, другий йшов у фургон, там пив, закусував, тому що спокійно на це дивитись неможливо було. І цілком можливо, що тому зганяли в одне місце, щоб не травмувати дуже ніжну есесівську душу, чи нацистську душу, якщо можна так сказати, в лапках. Зараз протягом нашої розмови глядачі можуть бачити фотографії. Це
фотографії є просто типовими, це не означає, що вони саме з Кам'янця-Подільського. Фотографії злочинів цих, тут фотографії є і з Другобича, і з Одеси, і Львівська область, і Київ. Але вони дійсно є тими німими свідченнями тих страшних злочинів нацистів проти єврейського народу. Ми продовжуємо розмову. Читала про те, що були якісь певні заохочення, тобто Гітлер якось заохочував власне своїх військових, виконавців відносно того, щоб чим більше знищувати євреїв. Та? От ми зараз навіть бачимо таку телефонограму того офіцера, який керував операцією Кам'янці-Подільському, прізвище зараз я просто не згадаю, і там кожного дня направлялася така телефонограма і вказувалася кількість євреїв, які були знищені. Справа в тому, що, на мій погляд, тут не потрібно говорити про якісь матеріальні заохочення. Хоча, коли от візьмемо Кам'янець-Подільський, розстрілювали євреїв, то спеціальна команда збирала коштовності, які ті викидали. Чи викидали, чи залишалися. Угу. Більш-менш хороший одяг. Тобто вони одяг. Потім і по трупам проходили. Так, так, перевіряли. Це. І в Бабиному Яру таке всюди було. Всюди, в принципі, це типово було. А більш-менш хороший одяг забирали ті, хто доставляли євреїв. Як правило, не нацисти. А звідки походить ось це? Ну, це, швидше всього, що ідеологія. Ось в мене є дуже гарна книга. Маєте на увазі оті переконання ідеологічні, вони і до саме... До чого це призвели, так. Угу. Олександр Давлето, підготовка покоління вовків. Надзвичайно цікава робота. Угу. Я глядачам рекомендував би, якщо є можливість, почитати. І ось тут він наводить дуже цікаві факти. От додаток є в вигляді таблиці. Угу. Це кількість молодих людей, які були в молодіжних нацистських організаціях. Якщо ми візьмемо 1932 рік, то тут ми можемо бачити 5, 10 тисяч, 20 тисяч. Але тепер на 1939 рік вони вже були 1,7 мільйонів, 2,4. Взагалі вийшло, що 7 з лишнім мільйонів оцих були в цих організаціях. Тепер додамо тих, що були до того, і це вже фактично десяток мільйонів тих, які ідеологічно готові були знищувати ворога. В даному випадку говориться про ворога, тобто які вважалися нацистів. Тобто для них ворог був це євреї, і його потрібно було. Тобто це таке виховання котів, вовків, як ви сказали. Так, так? Покоління вовків. Угу. Так що, надзвичайно цікава книга. І навіть, от знову ж таки, на дитячу психіку як впливає. Знову ж таки, тут наведена проста така карикатура. Угу. І як зображувалися євреї. Якщо дитина побачив ось такий малюнок. І там, що ми там бачимо? Старий уникай, єврей в такому... Уникай жидов, написано. Уникай жидов, так. То це ще дуже проста. Якісь жуки по ньому повзають. Так. Та, тобто такий одразу, щоб відраза така. І психіка дитини відразу налаштовується на все. Це ворог, це погано. І відповідно, таке виховання. А тепер 32-й рік, коли почалися ось ці всі організації, 39-й, додаємо якихось там 7 років. 7, тобто, якщо років, дитині було там 12, то 14, 12, так. І от якраз виходить, хто виконавець? Угу. Молодь, фактично. Фактично, молодь 30-х років. Ну, чого ж тоді Гітлер так не любив євреїв? Бо, в принципі, це вже наслідки того всього, так? Те, про що ми сьогодні говоримо. А що ж сприяло тому, щоб він дійшов до того? Є різні версії. Ми, напевно, істини так і не знаємо. Одна версія, що батько був євреєм і він бив його. А то, що бив, це достовірно відомо. Друге, що євреї розумні, ну, нація розумна, тут, якщо ми подивимося видатних діячів, скільки євреїв, культури, науки, все. І, можливо, це якийсь комплекс був відносно євреїв. Можливо, ну, це вже моя така версія, що за рахунок євреїв підняти частково економіку. Тому що євреї в Німеччині до Гітлера жили досить непогано. І почалось там, в принципі, те, що він сказав, щоб промисловість, оте чим, да? Так, чим, так, закриття магазинів, угу. Тоді кришталева ніч, коли побиті магазини були, і лежали і скрили. Щоб нічого не купляти, так, вони, тобто... І виходить, що, можливо, що оці кошти, які залишались після євреїв, планувалося використати для підняття хоч такої економіки. Тому що в 30-х роках навіть мільярди марок коштував долар.
і діти гралися ось цими пачками грошей, на вулиці будували собі фортеці і гралися ось цими грошима. Така була велика інфляція. Залишки грошей надзвичайно великі були. Ми сьогодні говоримо про Голокост і в Хмельницькій області, в Україні, зокрема, у мене в гостях під абажуром Олег Рудий. Він є вчителем історії, правознавства, і ми продовжуємо розмову. Якщо ми вже заговорили з вами про дітей, про виховання дітей, так само тему Голокосту ви висвітлюєте і в школі, як вчитель. Чи потрібно якось особливо готувати дітей для того, щоб вони слухали такі матеріали? Чи потрібно якось дозувати ці матеріали, і, зокрема, там і фотографії, і документи при викладанні певного матеріалу саме у школі? Бо ми ж то хочемо, щоб наші майбутні покоління знали правду. От як тут? Справа в тому, що ця тема надзвичайно важка. І навіть зараз, говорячи, якось трошки важкувато це сприймається. Важко. А діти з їхньою психікою це особливо вразливі. Тому навіть якщо підбираючи в 11 класі, коли вивчаємо цю тему, я стараюся, якщо є ілюстрація, підбирати такі не дуже травмуючі фотографії. З 11 класами от цьогоріч ми подивилися фільм «Амбуланси». «Амбуланси»? Так, «Амбуланси». Про машину медичної допомоги, фактично. Якщо глядачі мають бажання подивитися цей фільм, він... Але це тема знищення євреїв, так? Так. Угу. Там фільм надзвичайно сильний, знятий майже одним кадром, ну, порівняно просто, але сильний емоційно. А він якоюсь мовою йде чи ні? Там мови немає практично, тільки на початку німецька музика, там пісні німецькі і все. Все йде мовчки. Угу. От, не хочу розкривати, тому тобто, що враження зовсім інше. Тобто, якщо хтось цікавиться, то дійсно в інтернеті є. Я просто рекомендую подивитися. Надзвичайно сильний фільм. І цілком можливо, що деякі погляди на життя, особливо в дітей, поміняються після перегляду його. Ну, ви це відчули, коли ваші діти це подивилися? Про що вони вас запитували, Олег Васильович? Ну, наступила чи тиша. Чи запитань не було? Наступила тиша. В принципі, запитань не було. Ми, ну, я певний час сиділи мовчки, от переварювали, як кажуть, цю інформацію. Звичайно, далі я почав якісь питання задавати, але стало зрозуміло, що фільм знайшов відгук. Відгук в дитячих серцях. Угу. Тим більше, що завжди я дітям кажу таке, що в любій ситуації, щоб вас не було, завжди залишайтеся людьми. І ось там в цьому фільмі показано людину. Угу. Людину, яка в самій важкій ситуації такою і залишилася. Ви як історик вже більше, напевно, 10 років досліджуєте тему Голокосту, та, звичайно, ви апелюєте певним фактажем, але ви є живою людиною, так як і будь-які ми, хто читає, і ви пропускаєте це через себе, через своє серце. І що найбільше у висвітленні, у знайомленні з цією темою, у знаходженні якихось певних фактів, вас найбільше вразило? І чи є якісь виправдання Адольфу Гітлеру? Знаєте, знищення людини, виправдань нема ніякого. Що вразило, що було прагнення знищити цілу націю, її культуру, знищити не тільки тих, хто становив відносно загрозу, наприклад, дорослі чоловіки, все, а навіть дітей. Угу. І Просто навіть, а дітей, тому що вони були, продовжували рід, і вони хотіли от саме тут зупинити і перервати цю націю. Але ж навіть якщо взяти культуру ідиш, культуру єврейську, ми ж переплетені. Наша область знаходилася в зоні осілості, де було царським урядом визначено, хто де буде жити. Євреям тільки в цій зоні, в принципі, дозволено було жити. Так, у нас багато проскурів, вважаєте, в Кам'янці тому самому. Так. До речі, якщо брати серед тієї кількості страчених от саме в 41-му році, то там тільки третина з тих 23-24 тисяч – це були корінні жителі Кам'янця. Так, там багато було, як я говорю, із Нової Ушиці району, і ще, до речі, говорячи про цифрові дані, ми можемо дуже помилятися, тому що рахували десятками. Наприклад,
десяток заходить, розстріляли, ставлять. Знищено десяток. Ну, от, власне, навіть згадував цей Іван. Так. Але єврейські сім'ї часто були великими, особливо діти. І часто в розстрільну яму заходили по 13, по 15 з однієї сім'ї, з однієї родини. Їх знищували, але ставили галочку десяток. І тому, говорячи навіть про 23 тисячі, на мій погляд, можна ще 3 тисячі це додати тільки так. А може і більше. Ми ніколи не знаємо, скільки жертв було. Тому що навіть в Єрусалимі, в Яд-Вашемі, що займається цим досить вже давно, є згадка лише про 4 мільйони, письмова згадка, жертв. А в Другу світову війну таких жертв було більше, певно, як 6 мільйонів. Ну, десь, здається, і цифра 6, і в Україні 2-2,5 мільйони, десь так, правда ж? Так, 2 до 3 навіть, як де. Виходить, велика частка це припадає на Україну. Олег Васильович, як ви гадаєте, от чому ми маємо про це говорити? Адже вже минув час, так? От, і раніше навіть Голокост, він не сприймався як чимось таким, от щось таке от сталося, та? От, якийсь такий великий злочин. Це були як наслідки війни, от під час війни таке-то, таке-то. Та? От чому ми маємо про це говорити? Чому ми маємо про це згадувати? Для чого? Ну, якщо взяти, наприклад, Радянський Союз, про це не говорили, в принципі. Було сказано, що розстріляні мирні радянські жителі. Не було вказано, що євреї. До речі, Гітлер планував зробити спеціальні табори, ну, типу місце проживання. Переселення. То в Кракові, в Польщі, то десь за Уралом, але оце вирішення. Знищення не було на початках. Поки що такого явного не було. Можливо, плани виношувалися. Але потім, коли стало зрозуміло, що оцей бліскрик провалюється, було вирішено кардинально розібратися з цим. І яким? Методом знищення. І чому ми повинні це пам'ятати? Важко це все. Тому що кожна людина, але для чого, так? Кожна людина – це Всесвіт. І якщо знищується людина, знищується цілий Всесвіт, як говорив один із філософів. І виходить, що в результаті ось таких варварських дій ми знищили безліч Всесвітів. І кожна людина – це ось такий маленький, але дуже, дуже відповідальний, ну, як за Радянською Союзом сказали, гвинтик всього людства. Тому що, знаєте... Ніхто не має права відбирати в тебе життя. Так, ось і все. І оце те, до чого приводить, от самі говорили, ідеологія, та, ота ненависть, та, упередження якесь, нацизм. От, власне, він приводить до таких наслідків. І ми фактично втратили оце сьоме рукопожаття, як кажуть, що коли люди знайомляться, то на шостому вже зустрічають знайомого. Можливо, ми на шостому, але сьоме ми точно втратили. Коротше, Голокост – це біль ненароджених поколінь, правда? Так, і це біль не тільки євреїв, тому що на цьому місці були і слав'яни, на цьому місці були і роми, і дуже-дуже багато націй. Так що, втрачаючи одних, фактично, ми, забувши про них, ми втратимо ціле... покоління людства всього. Ми говоримо всього. Ще для того про це, щоб серед от вже майбутніх поколінь не було тих катів, та, і не було тих жертв. Я вам завжди дуже... потрібно бути і залишатися людиною. Бачите. Дякую вам дуже за зустріч під абажуром і за те, що ви говорили з нами на таку складну тему. Дякую. Дякую за запрошення. Дякую. Дуже приємно було ще поспілкуватися в цій студії. Дякую вам, Олеже Васильовичу. Дякую. Дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Дякую радіослухачам. Ми з вами обов'язково побачимось, почуємось. До побачення.